Також українським оборонцям вдалося знищити самохідну артилерійську установку окупантів «Нона». Сталося це поблизу Соледара. Росіяни заховали гармату у деревах, однак українські дронники все одно її відшукали. Після чого на атаку «Нони» полетів FPV-камікадзе-дрон. А влучання безпілотника було точним, і після удару машина загорілася. Вогонь розповсюдився, спричинивши потужний вибух від детонації боєкомплекту. За кілька хвилин від САУ залишився тільки металобрухт.